У Білій церкві у 12 пройшов традиційний міжнародний легкоатлетичний марафон. Під час змагань визначилися переможці і призери чемпіонату України з цієї дисципліни, а також володарі путівок на Олімпійські ігри 2016. У змаганнях чоловіків тривалий час попереду біг квартет учасників. Господар траси Ігор Олефіренко, Олександр Сітковський з Донеччини, Роман Романенко з Дніпропетровщини і киянин Ігор Рус. Ніхто з лідерів не ризикував нарощувати темп, адже боротьба йшла не за час, а за місце. За критеріями відбору до Ріо 2016 двом найкращим за результатами чемпіонату України діставалися олімпійські путівки. У підсумку їх здобули переможець змагань Олефіренко і володар другого місця Сітковський. Бронзова нагорода дісталася киянину Ігорю Русу. У жінок увесь п'єдестал зайняли представниці Рівненщини. Поза конкуренцією була Ольга Котовська – 2 години 35 хвилини 35 секунд, що на 4,5 хвилини краще за результат срібної призерки Світлани Станко, яка складе компанію Ользі у Ріо-де-Жанейро. Ну а бронза дісталася Віті Потерюк. Я з першого дня, коли почав займатися легкою атлетикою, з 5 класу, я вже мріяв про Олімпійські ігри. Тобто це мета і бажання мрії кожного спортсмена, який мріє. І тому, якщо чесно, навіть не вірив, що поїду до Ріо. Тому тут для мене, звісно, коли я вже бачив, що я виграю, і вже такі емоції перевершив, коли я вже відчув, що я вже все на куражі до останніх кілометрів до фінішу, я просто не міг повірити тому, що я вже, можна сказати, одною ногою в Ріо. Це моя така дитяча давня мрія була попасти на Олімпійські ігри, мого тренера першого Володимира Олександровича Захожого. І от сьогодні, я надіюсь, вона здійснилась.